впевнена в тому, що це політична розправа Ксенія Собчак. Вона запевнила, алкоголь та наркотики точно не про цього політика. У мене немає жодних сумнівів, що це саме політична розправа. І читати про напився самогону в селі – просто огидно. Олексій міг по-хамськи висловитися про опонента і посваритися з колишніми союзниками, але він ніколи не був помічений у пияцтві, і про наркотики взагалі мови не могло бути. Із допису на інстаграм-сторінці телеведучої Ксенії Собчак. Висловився на підтримку опозиціонера та його родини і відомий письменник Борис Акунін. Він також запевнив, це точно про політику. Жителю Новоогарьова треба молитися, щоб людина, яку він завжди боявся назвати по імені, вижив. Інакше буде гірше, ніж після вбивства Анни Політковської і Бориса Німцова. Набагато гірше. Тримайтеся, Олексій. Зовсім не опозиційна телеведуча Тіна Канделакі у своєму телеграм зробила опитування. Якою вважають причину погіршення стану Навального люди? Отруїли, впевнені і її підписники. Я точно не шанувальниця Навального, але ті, хто його отруїли, якщо отруїли, вороги Росії. Зовнішні або внутрішні – питання. Чи знайдуть їх – питання. Дуже хотілося б дізнатися імена цих ворогів або докази, що умовні мідії були несвіжими. Олексію, якнайшвидшого одужання і здоров'я надалі. Цілком знайома схема російської влади, впевнені бізнесмен Михайло Ходорковський та режисер Олександр Невзоров. Попри різні акценти, впевненість у невипадковості в обох. Отруєння Олексія – традиційна для нашої влади модель відволікання уваги і попередження. Володимир Карамурза це проходив двічі. Після відправлення в Білорусь військових і цивільних пропагандистів – логічний крок напередодні зачистки до вихідних. Якнайшвидшого одужання.